У Рівному знайшли мертвим невідомого чоловіка. Виявили його у підвалі багатоповерхівки на вулиці Фабричній. Мешканці будинку почали чути трупний запах з підвалом. Спустились туди. Коли побачили там тіло людини, відразу викликали правоохоронців. На даний час тіло доставлено в морг судово-медичної експертизи. При поверхневому огляді тіла ознак насильницької смерті виявлено не було. Причину смерті встановить вже і експертиза покаже. Поки лікарі з'ясовують, від чого загинув чоловік, міліціонери встановлюють його особу. Мешканці будинку, де знайшли покійника, кажуть, він не місцевий. Казав, що це не з нашого під'їзду. Ну, не з нашого будинку навіть. Було схоже, що він безпритульний чи ні? Трохи було схоже. Дуже стара. Є підозра про те, що він міг вести бродяжницький спосіб життя, про те, що, але назвати безхатченком ми його не можемо. На вигляд загиблому до 40 років, має сиве волосся, був одягнутий у шкіряну коричневу куртку, жовтий светр, темні штани. Всіх, хто може допомогти встановити особу померлого, міліціонери просять телефонувати за номером 102.